Рішенням виконкому Смілянської міської ради 23 грудня встановило плату за харчування дошкільнят у дитсадках міста. Прошу підтримати рішення про встановлення плати для батьків за харчування дітей у закладах дошкільної освіти на 2022 рік. А саме, звільнити батьків від плати за харчування дітей із числа наступних соціально незахищених категорій. Категорії наступні – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Далі – діти з інвалідністю, діти з малими та затухаючими формами туберкульозу, діти з порушенням слуху, зору, опорно-рухового апарату, затримкою психічного розвитку, діти і сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, також дітей, які мають статус внутрішньопереміщених осіб, також дітей, батьки, батькам або одному з батьків, яким надано статус учасника бойових дій, дітей, батьки яких або один із батьків, яких загинув внаслідок поранення чи контузії. Крім того, просимо встановити плату за харчування у розмірі 50% від загальної вартості харчування для батьків, у сім'ях яких троє і більше дітей. Для всіх інших встановити із 1 січня 2022 року плату 70% від загальної вартості харчування.